Добрий день, колеги. Дякую за можливість виступити. І мені доведеться трошки розбавити таку серйозну дорослу кардіологічну реальність пренатальною кардіологічною лірикою, можна так сказати. Отже, відомо, що тахіаритмія плода є однією з найчастіших причин розвитку гемодинамічних ускладнень у пренатальному періоді. За даними літератури, тахіаритмії виявляють приблизно 1% усіх вагітностей. Приблизно у 40% тахіаритмії плода супроводжується, ускладнюється гемодинамічними порушеннями. І ризик загибелі плоду є дуже суттєвий у випадках гемодинамічних ускладнень. Він сягає, може бути суттєво вищим 50%. У тих тахіаритмій плода, якщо нема, які не супроводжуються гемодинамічними ускладненнями, ризик є низький і складає менше 5%. Для оцінки клінічного значення тахіаритмії плода було проведено аналіз обстежень, здійснених в одному центрі в період з 1996 по 2016 рік. За цей період було виявлено, обстежено 2073 пацієнтки. І виявлено 213 аритмій, що склало трошки більше 10%. Всі обстеження, тобто всі виявлені випадки для зручності потім статистичної обробки були поділені на різні підгрупи відповідно до віку вагітної, терміну вагітності, а також основних груп аритмій. А всі основні групи аритмії були поділені на підгрупи відповідно до характеристик аритмії, до тривалості її клінічного значення та виявлених гемодинамічних ускладнень. Усі обстеження проводились за загальним протоколом. Анатомію серця визначали, базуючись на сегментарному аналізі. Оцінка ритму серця проводилась шляхом реконструкції ЕКГ плода, яка забезпечилась за допомогою різних ультразвукових методик, які давали можливість одночасної реєстрації скорочення передсердя і шлуночка, тобто систоли передсердя і систоли шлуночка. Така методика дозволяє не лише оцінити частоту серцевих скорочень плода, вона дозволяє побачити співвідношення між шлуночковими і передсердними подіями, тобто оцінити атріовентрикулярне співвідношення, а також дає можливість виміряти тривалість інтервалів серцевого циклу і оцінити їх співвідношення. А ці інтервали – це атріовентрикулярний інтервал від початку систоли передсердя до початку систоли шлуночків, який є аналогом ПКУ на ЕКГ, так? І вентрикулоатріальний інтервал, який від початку систоли шлуночка до початку систоли передсердь, який є аналогом КРС на ЕКГ. Відповідно, співвідношення, не тільки співвідношення, усі ці три параметри є важливими в проведенні пренатальної ультразвукової диференційної діагностики тахіаритмії плода. І на підставі нашої роботи було створено такий алгоритм диференційної діагностики виявлених тахіаритмії. До прикладу, усі надшлуночкові тахіаритмії плода характеризуються 1:1 атріовентрикулярним співвідношенням, але ортодробна надшлуночкова ріентрітахікардія, вона переважно має частоту в межах від 220 до 280 ударів на хвилину і короткий вентрикулоатріальний інтервал. Ектопічна передсердна тахікардія, вона має нижчу частоту серцевих скорочень до 220 ударів на хвилину і довгий вентрикулоатріальний інтервал. Миготлива аритмія, тріпотіння передсердь характеризується порушеним атріовентрикулярним співвідношенням. Тобто воно не є 1:1. В таких випадках переважають передсердні події, і це видно при використання відповідних методик. При шлуночковій тахікардії так само буде порушене співвідношення, але переважати будуть шлуночкові події. Оцінка гемодинамічних ускладнень проводилась шляхом визначення розмірів серця плода, скоротливої здатності шлуночків, функції атріовентрикулярних клапанів, наявності рідини в порожнинах плода, а також оцінки кровоплину в судинах пуповини. На підставі нами була розроблена така шкала оцінення важкості гемодинамічних ускладнень, відповідно до чого було проведено поділ виявлених аритмій плода на підгрупи відповідно до ступеня важкості гемодинамічних ускладнень, і на підставі цього розроблялася подальша пренатальна тактика. Тобто, і знову ж таки, на
базуючись на цій роботі, було запропоновано такий алгоритм перинатальної тактики ведення вагітності з виявленими аритміями плода. За результатами статистичної обробки було виявлено, що якоїсь статистично достовірної закономірності між тахіаритміями плода і віком вагітних жінок виявлено не було. Але була чітка статистична закономірність між терміном гестації і тахіаритміями. Тобто достовірно статистично частіше тахіаритмії плода виявляють із збільшенням терміну вагітності у більших, у доросліших плодів. Значить, за весь період стеження було виявлено, як я вже казала, 213 аритмій плода, і було три основні групи: нерегулярний ритм, найбільший, брадіаритмії, друга за частотою, і тахіаритмії було найменшою групою. Це було 12% від усіх аритмів і трошки більше, ніж 1% від загального числа обстежених жінок. Так? В групі тахіаритмії було виділено підгрупи відповідно до характеристики кожної аритмії. І найбільшою підгрупою це була, власне, ортодромна надшлуночкова ріентрі тахікардія. Найрідше ми виявляли тріпотіння передсердь, шлуночкової тахікардії в нашому випадку не було діагностовано. На цій таблиці показані усі випадки, коротка характеристика усіх випадків виявлених тахіаритмій з акцентами на важливі питання, як на мене. Тобто видно, що в жодному випадку надшлунчкова ортодромна ріентрі тахікардія не поєднувалась з вродженими вадами серця. Гемодинамічні ускладнення були виявлені у 50% плодів, в 71% було призначене медикаментозне лікування і в 60% воно було ефективним. Якщо говорити про ектопічну передсердну тахікардію, тут ситуація трошки інша. Тобто також не було вад, лікування, гемодинамічні ускладнення були у половини, лікування призначалися усім, їх було тільки двоє, тобто 100%, але не було жодної ефективності лікування. Так? Миготлива аритмія також була досить ефективна в лікуванні, що дуже співзвучно з даними літератури, в принципі, світової також. На загал медикаментозне лікування призначалося в 64% випадків, усіх випадків, і позитивним воно ефективним було у 62,5% випадків. Ми надавали перевагу у своєму призначали у випадках тахіаритмії з коротким вентрикулоатріальним інтервалом, надшлуночкової тахікардії, тріпотіння передсердь чи миготливої аритмії, дігоксин, верапаміл, сотолол або комбінація цих препаратів, а у випадку тахіаритмії з довгим вентрикулоатріальним інтервалом ми надавали перевагу сотололу. Якщо говорити про значення, якщо підсумовувати все, що ми знайшли, оцінюючи всі пункти оцінювання, то видно, що більшість тахікардій, які ми виявляли, були тривалими, тобто були персистуючими, а це має значення в виборі тактики ведення. Переважна більшість вони були злоякісні за своїм перебігом. Тобто теоретично, якщо вони на момент виявлення ще не було гемодинамічних ускладнень, то можливість їх виникнення була високою, так, по своїй природі. Крім того, гемодинамічні ускладнення були виявлені у 52% плодів. Однак 77% з них, з цих плодів, у 77% ці гемодинамічні ускладнення були значними. Отже, якщо підсумовувати все, що ми знайшли, треба сказати, що тахіаритмія плода є найменшою за чисельністю групою тахіаритмій, але найзагрозлішою за своєю клінічною характеристиками, що підтверджується високою частотою гемодинамічних ускладнень. І це доведено в порівнянні з іншими групами аритмій, і брадіаритміями, і нерегулярним ритмом. Частота тахіаритмії плода зростає із збільшенням терміну гестації і не залежить від віку вагітної. Найчисельнішим представником цієї групи аритмій є ортодромна надшлуночкова ріентрія
тахікардія, і вона часто супроводжується гемодинамічними ускладненнями. Медикаментозне лікування тахіаритмії у пренатальному періоді є ефективним, і препаратами вибору є діоксин, сотолол, верапаміл. А тактика ведення вагітності, час і спосіб пологів визначається в залежності, знову ж таки, мало би визначатися в команді спеціалістів, які мають до цього відношення, і залежить від терміну вагітності, типу аритмій і наявності гемодинамічних ускладнень. Якщо є час, я ще кілька клінічних випадків покажу. Ортодромна нашлуночкова ріентрія тахікардія, 31-й тиждень вагітності, 28 років жінці. Пацієнтка приїхала до нас з Франківщини, у плода була незначна кардіомегалія і достатньо знижена скоротлива здатність шлуночків, частота скорочень 224 на момент обстеження. Провівши діагностику, ми визначили, що це ортодромна ріантина шлуночкова тахікардія, було призначено лікування, це був сотолол. Через два дні після на контроль вона приїхала до нас, було зафіксовано відновлення нормального синусового ритму і покращення скоротливої здатності шлуночків. Через тиждень вона продовжувала лікування, отримувалось нормальний синусовий ритм, відновилася скоротлива здатність, і жінка була, рекомендувалося їй бути під наглядом вже по місцю проживання. Наступний раз жінка до нас приїхала своєю донечкою, котрій було 3 роки, абсолютно нормальна, здорова, більше епізодів аритмії в принципі не було виявлено, так, не зауважувалось. Наступний випадок – це той самий тип аритмії, який, на жаль, закінчився не так радісно, тому що плід так само, тахікардія з частотою понад десь в районі 240, наскільки я пам'ятаю, вже з ознаками водянки плода. Жінка була на той момент в стаціонарі, оскільки до нас її скерували через виявлення неімунної водянки плода, так, на пренатальну ехокардіографію, і під час цього ми виявили тахіаритмію. Було призначене медикаментозне лікування, однак жінка не відмовилась від нього. Тобто ми не знаємо, які ці, вона відмовилась, були проведені передчасні пологи, в такому терміні вагітності це дуже неоптимально, і дитина загинула відразу після. Так, добре. Висновки я вже сказала. Оце гарний випадок, тріпотіння перицерд, яке дуже, хто бачив, якщо хтось має до того відношення, тріпотіння перицерд у плоді виглядає жахливо. Випадок діагностований Юрієм Андрійовичем, оце власне. 39 тижнів, велика частота серцевих скорочень, правильна форма тріпотіння перицерд, низька скоротлива здатність, жінці рекомендовано пологи. Відразу, в той же день були проведені, дитина госпіталізована, кілька днів побула під наглядом і виписана. Прийшли до нас на обстеження, коли я обзвонювала весь архів, вона привела дівчинку, розказувала, це та красуня, яка була виявлена, все з нею гаразд, також ніяких епізодів аритмії не було. Тобто, тахіаритмія – це є великий, важливий частина пренатальної кардіології, це є дуже загрозливі аритмії, але які можна і треба лікувати пренатально. Дякую за увагу. Колеги, з кошти всього, що у цієї значної частини цих пацієнтів був пренатальний міокардит, який став причиною тих аритмій. Так, то, що ми сьогодні говорили. Так.